У Києві під час візиту французької делегації відбувся черговий раунд переговорів із Францією щодо укладення двосторонньої угоди про надання Україні безпекових гарантій. За інформацією ОП, команди обговорили доопрацьований проєкт угоди і узгодили позиції щодо окремих елементів цього документа. Як каже Ігор Жовква, заступник керівника Офісу Президента, наші переговорні команди сьогодні продемонстрували відчутний прогрес і наблизилися до фіналізації двосторонньої угоди. Учасники переговорів висловили сподівання на можливість підписання угоди вже найближчим часом. Я нагадаю, що президент Франції Еммануель Макрон оголосив про наміри відвідати Україну в лютому для завершення угоди про гарантії безпеки. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, до речі, також натякнув на те, що незабаром можна буде оголосити про укладення угоди про гарантії безпеки з Україною. В січня, нагадаю, підписали фіналізовану угоду між Україною та Британією під час візита до Києва прем'єра Британії Ріші Сунака. Тим часом про угоду про гарантії безпеки між Україною та Німеччиною можна буде говорити про підписання, власне, цієї угоди уже 16 лютого, бо проєкт її уже готовий. Згідно із повідомленнями, на переговорах про партнерство у сфері безпеки між Німеччиною та Україною вже є проєкт угоди. Метою є підписання міжурядової угоди під час Мюнхенської, конференції з безпеки. Підписання поки що заплановано на 16 лютого, і загалом будемо очікувати на позитивні зрушення у цих питаннях, щоб країни, які доєднуються до цих гарантій безпеки або запевнень щодо безпеки, називати можна по-різному, щоб їх ставало тільки більше. До цієї години поговоримо про те, що відбувається і у Сполучених Штатах, тому що спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що наступного тижня питання військової допомоги для Ізраїля розглянуть в окремому проєкті від рішення щодо південного кордону. Я нагадаю, що питання мексикано- або американо-мексиканського кордону входить якби у спільний пакет питань. Йдеться про А – кордон, Б – Ізраїль, В – Україну і Г – Тайвань. Але Майк Джонсон наполягає на тому, щоб це все розглядалося окремо, і про це повідомляє видання The Hill. Джонсон у суботу, тобто вчора, заявив, що Палата представників розгляне допомогу Ізраїлю у окремому законопроєкті. Він каже, з огляду на нездатність Сенату вчасно забезпечити рух відповідного законодавства і з огляду на складні обставини, у яких перебуває Ізраїль, Палата представників бере на себе лідерську роль. Я просто нагадаю, що Джонсон у цьому плані грає роль такого собі, скажімо так, чоловіка, який максимально відтягує всю цю історію з наданням фінансування для України, тому що він каже, з огляду на складні обставини, у яких перебуває Ізраїль, можемо просто нагадати, у яких складних обставинах перебуває зараз Україна, яке називається повномасштабне вторгнення Росії на територію нашої країни. І оце дійсно складні обставини, у яких перебуває наша держава. Бо йдеться в першу чергу про безпеку не лише України, але і про безпеку американських союзників, а можливо навіть і Сполучених Штатів, тому що росіяни відкрито погрожують стерти Сполучені Штати із обличчя землі. Після того, як, звичайно, закінчать свою війну на східних кордонах Північно-Атлантичного альянсу, як зрештою про це говорять російські представники і так звані дипломати. Загалом, адміністрація американського президента Байдена заявила, що не підтримує законопроєкт про підтримку Ізраїлю без допомоги Україні. Вони назвали це цинічним політичним маневром із боку республіканців. Це була заява речниці Білого дому Карін Жан-П'єр щодо останнього цього законопроєкту республіканців у Палаті представників. І у цій заяві Білого дому вказують на те, що упродовж декількох місяців адміністрація працювала із двопартійною групою сенаторів над угодою про національну безпеку, яка захистить кордон Сполучених Штатів і надасть підтримку Україні та Ізраїлю. І от каже вона, що саме тоді, коли законодавчий проєкт уже майже готовий, республіканці у Палаті представників вдаються до цинічного політичного маневру. В адміністрації Байдена при цьому наголошують, що безпека Ізраїлю не повинна бути політичною грою. Ми рішуче виступаємо проти цієї витівки, яка не забезпечує захисту кордону. Нічого не робить, щоб допомогти народу України захистити себе від агресії Путіна і відмовляє у гуманітарній допомозі палестинському цивільному населенню. Республіканці у Палаті представників повинні працювати над цими нагальними питаннями національної безпеки у двопартійному форматі, як це роблять адміністрація та Сенат. Ну і загалом будемо сподіватися на те, що ситуація із
фінансуванням для нашої держави, вона все ж таки вирішиться якомога швидше, тому що є вже різні повідомлення, і вони насправді дуже часто лунали про те, що десь домовилися, десь компроміс все ще шукають, десь на наступному тижні мають бути певні рішення, певні напрацювання, але поки цього всього немає, і це все тримається в такій, скажімо, напруженій ситуації, яка не дозволяє і не дає, в принципі, розслабитися. Але ми все ще очікуємо на позитивні рішення. Питання тільки у тому, чи буде це фінансування у такому розмірі, як його запропонував Джо Байден. І з самого початку я нагадаю, що йдеться про 61 мільярд доларів. Питання буде в тому, чи ця допомога залишиться на тому ж рівні, що пообіцяв Байден, чи, можливо, на тому, як була минулого року. А я нагадаю, це було в обсязі 40 мільярдів доларів. Тобто все ще може змінюватися, тому що якогось фіналізованого проєкту цієї угоди, або, правильніше навіть сказати, фіналізованого, проєкту цієї угоди між республіканцями і демократами, її ще не існує. Тобто ми не можемо говорити про те, що це буде от конкретно так, сьогодні, завтра, післязавтра, через тиждень, через місяць чи через два. Наразі ми просто перебуваємо в стані очікування, коли уже нарешті обидві партії визначаться зі своїми компромісами один перед одним, поступками один перед одним для того, щоб вирішити питання кордону, бо це ж напряму впливає на їхні бали політичні перед виборами в Сполучених Штатах.